масаж вогнем. Звучить цікаво, чи не так? Водночас це ще й дуже корисно, адже такий вид процедури активно впливає на шкіру та м'язи пацієнта. Таким чином лікує чималий спектр відомих захворювань. Його можна використовувати, коли у людини є артрит, артроз, легкі якісь форми застуди, але тільки легкі. Потім дуже підходить добре для спортсменів, так як молочна кислота, яка є в крові, вона застоюється і через неї виникають різні спазми, різна крепатура. Утім, така цікавинка має і чимало протипоказань. Не можна використовувати, якщо грудне вигодовування у жінок, не можна вагітним, не можна, коли є якісь захворювання крові, онкозахворювання, або якісь пухлини на тілі. Якщо ж ваш стан здоров'я дозволяє такі експерименти, розказуємо про процедуру та показуємо. Спочатку робиться основний масаж, розігрівається повністю все тіло, всі м'язи. Потім вже настоюються ті компреси, які я підпалюю, на травах. Якщо є якісь вподобання до різного виду масла там якогось, то можна промокувати тіло маслом. Щоб воно краще з теплом проникало всередину тіла, до крові, до організму. І тоді вже кращий ефект. Компрес накладається на спину, після чого на нього наноситься спеціальний розчин і підпалюється. Час горіння пацієнт визначає за власними відчуттями. Коли починає припікати, майстер гасить вогонь. Звісно, після всього побаченого найбільше нас цікавить враження пацієнта, який це відчув на собі. Мені дуже сподобалось, бо цей масаж дуже добре зігріває, знаєте, от всередині все зігріває, плюс дуже гарно релаксує. Утім, перш ніж записуватись на таку цікавинку, варто проконсультуватися з лікарем. Загалом, як і будь-який інший масаж, спочатку, якщо є якісь недомагання або якісь питання чи сумніви, то спочатку краще звернутися до лікаря, а потім вже до масажиста.